Всім привіт, вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми продовжимо розказувати, показувати вам наші скетчі. Значить, з тих скетчів, що я придумав за 2 чи то 3 чи 2 дня, залишився ще тільки один. Це є скетч 22, 22 скетч. Я лишив його на самий останній момент, тому що там він має багато варіантів. І тому що він теж є майже завершеним. Правда, ще такий прикол виник, що виявляється, я не записував всі варіанти під створення. Бачите, він зразу великий. І навіть в самому першому варіанті, бачите, 22 просто, без всяких там нижніх пробілів, ще щось, він зразу є більшим куском. Але то нічого. Перше, спочатку я склав десь отакий обух шматочок. І, можливо, навіть без оцього всього. Ось. Ну нічого, ми зараз прослухаємо цей, а потім зразу тоді фінішний, пару раз собі послухаємо. Він вже майже фінішний, майже-майже там процентів 90, напевно, готовий. Я не знаю, чи там ударники є, чи нема. Подивимося заодно. Бо я вже забув. І... А можливо він є вже зовсім фінішний, до речі. Можливо, якщо він вже зовсім, то може я його потім окремим файлом без моєї балаканини викладу, щоб все нормально було. Добре, але поки що послухаємо цей скетч. Напевно, теж не зовсім скетч. Ну, слухаємо. Класна штука. Теж шедевром буде. Трошечки придумати, де їх якісь сайти. Може хтось знає, де є якісь сайти, як стоки. Знаєте, є стоки фотографій, стоки чого там, графіки для, ну, для ігор. Є такі сайти, я знаю точно. Я на таких не викладаю, але музику можу викласти. Тому що... Я б туди музику свою поклав, поставив там якусь мінімальну ціну, і кому треба, хтось би собі скачував там за бабки. Звичайно, її можна було би безплатно послухати на Ютубі, але якщо комусь треба для якогось там, не знаю, для ігри, для чого-небудь там іменно таку штуку треба, він би собі їх купляти. Якщо ви знаєте, де є такі стоки для музики, будь ласка, напишіть в коментарях, дайте мені якесь посилання, щоб я там викладав. Трошки хоч, щоб якісь хоч копійки капали, тому що грошей треба сумасшедшо. Сумасшедшо потрібно грошей. Всім потрібно, в принципі, але так як я зараз вже не працюю ніде.
хоч і роботку я зараз маю калим, типу, якби. То не така робота, що я ходжу в офіс, та я сиджу вдома і працюю, то все роблю вдома за комп'ютером. От, почав робити, але поки воно ще зробиться, зарплату, щоб мені ніхто не платить. Добре. Якщо ви знаєте якісь такі сайти, де можна свою музику викладати і щоб за неї за скачування платили бабки, то, будь ласка, напишіть в коментарях все. А зараз ми, напевно, зразу відкриємо вам зразу. Тому що, бачите, тут він майже був теж вже, ну, по суті, от його послухати, вже зразу можна зрозуміти, який буде музончик, правильно? Ну, ось. Там я, звичайно, все доробив, поміняв, вийшло все клювіше. Тільки я не пам'ятаю, бо там в мене є два варіанти теж. В одному бас, я не пам'ятаю, який з них. В одному бас такий, як тут, здається, чи ні. Перевіримо. О, бачите, тут ще інший бас. Здається, бас такий, як тут, а в іншому варіанті чистовому там зовсім інший бас. Потужніший. Ну, ось. Ну, добре. Зараз відкриємо фінальний, фінішний, тільки я не пам'ятаю, говорю. А, я, здається, знаю. Здається, знаю. Ну, ми зберігаємо. Ось цей, то фінішний з таким басом, як тут. А цей вже має інший, потужніший бас. Написано Benassi Dirt. Чи Dirt якось там. Коротше, якийсь такий, як Benassi. ну, не знаю. Вони, і цей, вроді, непоганий. Ну, мені здається, що цей красивіше буде там звучати. Ми можемо, звичайно, прослухати два. Давайте таки зробимо, в принципі. Зараз відкриємо цей. Ось. Як ми бачимо, він має от таку от протяжність. І скільки всього? І всього 3 хвилини і 14, майже 15 секунд. То майже, то по суті фінішний, я ж говорю, то вже фінішний музон. Добре, давай його слухати. Менше балаканини, більше слухаємо. We'll be right back.
класний музончик, правда? Шикарно вийшло, не знаю. Як одні афроамериканці казали, як що вони казали, качає, качає. Коли слухаєш таку музичку, то сам хитаєшся в так. Блін, прикольна штука. Добре, давайте ще включимо ще цей. І варіант точно такий ж самий варіант. І просто інший має баси. Я не знаю, мені здається, що цей буде прикольніший, але не знаю. Я запишу, звичайно, в чистовому варіанті обидва варіанти, а потім ще на кожен варіант, як я завжди роблю, сповільнену версію запишу. Як же ж без сповільненої, правильно? Тому що сповільнену теж не раз. Ну, воно якось... Не знаю, я на кожну майже пісню, де яку я слухаю таку, але частіше я за собою помічаю, що от я придумаю якусь музику і зроблю обов'язково два варіанти. Один нормальний на 130, другий там на сотку або на 90. Тобто сповільнений. І в результаті, коли я потім слухаю, щось малюю або щось просто потім слухаю той музон, я чомусь включаю мені щось в сповільненому музоні. Мозок якось краще переварює то все, чи що мені якось от кожен звучок якось краще робиться чути, можна ну, воно не спішить, і можна все якось переварити. Мозок його краще переварює, що, не знаю. Мені щось, я за собою помітив, так що я в результаті потім сповільнені мелодії слухаю частіше, чим такі, чим ті, що швидкі. Добре. Давайте нарешті включимо цей фінішний теж з іншим басом. І вже будемо попакати. Так, ось це він. Так. Виключаємо мікрофон. Thank you.
От такий був другий варіант, фінішний варіант, другий цього зончика з іншим басом. Все решта є точно таким же самим, просто інший бас. Ось, якщо взяти сюди, ось це кік, стоп, це кік, адеба, а ось бас. Ось зараз ми глянемо. От що я говорив, в розділі воно XP Hands Up Electro, і називається воно Benny Dirt. Ну, Benassi Dirt, а то Benny Dirt. Ну, Benny це, наверное, вони мали на увазі Benassi, бо тут є такі штучки там. Так що дивишся, воно там є від... різних чуваків, вони деякі роблять аналоги, подібні звучки, які використовують, там Benny, ще там інші, коротше, всякі такі електронні чуваки, які роблять електронну музику. Ну добре, і на цьому все, кому сподобалося, ставим лайки, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Ось, робимо репости в своїй соцмережі, тому що це нам дуже допоможе в розвитку нашого каналу. І спонукатиме нам робити ще відео. Добре. Ну, спонукати мене робити музончики, звичайно, не треба, тому що я їх роблю, мені просто дуже цікаво. Дуже цікаво бавитися з музикою, щось вигадувати. Ось, тому я це по-любому буду продовжувати. А от відео записати, це нас дуже спонукатиме. Тому підписуйтесь, робити на канал, я роблю і ставим лайки. Все. Продовження буде. До наступних зустрічей в новому відео.